працювати. Значить, з нами у студії просто зараз уже Дмитро Дробот та Віктор Ткачов. Вони представляють мережу колективного захисту свої. Пройшли у нас такий дуже математичний час. Зараз всі рахують. По-перше, штаб Національного опору оприлюднив дані про кількість постраждалих внаслідок сутичок з міліцією. Це, за їхніми даними, майже 1500 людей, 1400 осіб отримали травми, пошкодження внаслідок дій міліції. З іншого боку, так само є цифри. Міліціянти озвучили цифру 119 постраждалих правоохоронців внаслідок дій уже самих мітингувальників. Ось, тобто цифри такі неспівмірні. З іншого боку, куди будуть рухатися, в якому напрямку ці цифри? Є цікава заява партії, дуже активної в Росії партії проросійської, «Руське єдинство» називається. Вони закликали, виступили з заявою, закликали президента Віктора Януковича і висловили готовність силою відстоювати конституційний лад і громадський порядок як в автономії, так і по всій Україні. От, і закликали президента Віктора Януковича не зупинятись перед застосуванням сили, про це повідомляє BBC, українська служба. Куди далі рухатимуться ці цифри, як далі розвиватиметься конфлікт, і, що важливо, ви ж представники мережі колективного захисту, як захищатись? Да. Ну, по-перше, я хочу повідомити, що взагалі сьогодні ми робили, а потім, можливо, відповімо ми на питання такі більш стратегічні. Значить, сьогодні зранку разом з Віктором ми проїхалися по 4 лікарням, подивилися, яка ситуація в лікарнях з людьми, які постраждали і доставлені з вулиці Грушевського. Так як до нас постійно поступала інформація, що, можливо, там, в цих лікарнях, є якісь бар'єри у вигляді міліції, у вигляді там ненадання медичної допомоги, тому ми виїхали туди. По-перше, ми заїхали в мікрохірургію очей. Якщо ви знаєте, ну не знаю. Ми вчора вночі теж були саме в тому відділенні, перевіряли. Так, ми були також в цьому відділенні, ми отримали вже достовірну інформацію, але без оприлюднення істочників, розумієте, яка ситуація. Що операцію зробили, операція тій людині, якому в око попало, в очне яблуко попало куля, її не змогли витягнути, я так розумію, там ну, більш-менш зрозуміло, зробили операцію. Операцію зробили повністю безкоштовно лікарі цього відділення. Також, ну, чому ми туди поїхали, тому що я сам з Харкова, один з харківських активістів, якщо пам'ятаєте, на форумі Євромайданів біля книгарні Є був побитий, і в нього також проблеми з оком, і сьогодні йому повинні були робити операцію пов'язана, ну, я так розумію, це діагноз гаутома. Йому там з очного яблука видаляють кров. Значить, потім ми поїхали, це ми проїхалися по всім лікарням, які встигли до обіду. Поїхали в відділення, де знаходиться, пам'ятаєте, те відео з'явилося, як хлопцю відірвало там руку. Да. Поспілкувалися з цим хлопцем, йому всього-навсього 18 років. Ампутували руку приблизно... Ну, який ужас! Да. Ампутували руку, приблизно отак відрізали. Вибачте, це від потрапляння кулі. Бачили. Ні, це не від потрапляння. Як він сказав, це була шашка. Якась шашка. Світошумова шашка. Так. А розірвалась на табличку біля нього. Ну, ми не коментуємо цю ситуацію. До нього не пускають журналістів. Там були деякі журналісти якихось каналів, але вони до нього не дійшли. Також на прохання, чи ми можемо його зняти на відео чи фото, він попросив, щоб ну, цього не робилося. Наше головне завдання, що мережі колективного захисту свої, ми допомагаємо і забезпечуємо безпеку тих людей ну, інформаційно. А зараз стояла мета фінансово допомогти тим людям, які знаходяться в лікарнях. Ну, тому що люди постійно телефонують, як ми можемо допомогти там, з різних країн, навіть з Америки сьогодні телефонували, і зараз постійно телефонують, і питають, чи ми можемо допомогти. Тому ми просто були вимушені вже після нічних дзвінків поїхати і дізнатися, як відбувається, що за ситуація в лікарнях. Потім після цього ми поїхали, всі ви чули оцю БСМП на Братиславській. Ми дізналися, яка ситуація там. Значить,
Туди були доставлені люди, це вже інформація, ну, якби оприлюднена, якщо до цього ми не можемо говорити прізвища цих людей, то ця інформація вже оприлюднена. Значить, 20 січня на мережі свої, це пост 3 години тому ми розмістили, значить, побили з випускників Острійської академії, які були там біля дому, це Дмитро Москаль, Юхим Дишкант та Артур Ковальчук. Ми поспілкувалися з мамою Артура, ну і вона трохи розповіла, що відбулося. І дивно взагалі ситуація, яка склалася. Ну, це по словам. Я вибачаю, що в мене є термінове повідомлення. Якщо можна, буде вас попросити, Дмитро, трошки стисніше про це говорити, бо у нас фатріарх Філарет скасував святкування з нагоди ювілею, я так розумію, 22 січня. У зв'язку з загостренням кризи в Україні та сумними подіями в центрі Києва, він вирішив, що проводити такі урочистості є недоречним, тому він дав благословення скасувати ювілейний за заходи у філармонії та церква інфо повідомляє. Перепрошую, будь ласка. Ну, це що стосується, ну, тому, мабуть, можна закінчувати по лікарням і трохи розкажу, що паравідділкам відбувається, ту інформацію, яку ми маємо. Значить, по БСМП там знаходяться, ну, декілька людей, ми не маємо доступу до тої зони, де лікуються начебто підозрюваними. Ті людині, ну, мама сказала, що Артуру інкримінують якусь справу, хоча, ну, він взагалі не має відношення до тих подій. І більше того, його побили так звані, вже модно говорити, тітушки, а потім на виклик міліції приїхав в Беркут і забрав її, побив, оформив документи якісь там і відправили в це БСМП. Як чоловік прославився, вже вийшов навіки в історію України. Тут героїш все життя і ні, що були якісь данюшки. Розумієш? Тут наче тітушки. Ну просто сльози навертаються. Щось ми не те робимо, Андрю. Чи андрюшки якісь, да? Да, мабуть. Значить, це що стосується лікарні, які ми проїхали. Ми ще будемо їздити по лікарням. З'ясовувати ситуацію. Інформації по лікарні, наскільки я розумію, від медиків добитися точних даних про кількість постраждалих не можна буде, навіть коли це буде загально, там, тому що люди, які приходять туди, навіть якщо вони отримали травму на Грушевську, в більшості своїй вони не кажуть, що це там. Ситуація ще складніша, насправді. Ти буде мовчати вище? Та ні, можу щось сказати. Чемні, да. Може, передамо слово колезі, то він тут є. Ріна Зелена в фільмі, да, мебель. В общем-то, в больнице главврач больницы, единственное, что мы смогли добиться, информацию, которую мы от него получили, это то, что нет тяжело пострадавших. А по количеству, конечно же, он не очень готов говорить, какое количество, хотя некоторых людей мы видели. Мы лично видели, как выводил конвой пострадавших с зашитым лицом, с подбитыми глазами, да, и которых выводили оттуда, я так понимаю, перевозили куда-то в автозаки. Це саме по БСМП, так? Это, да, БСМП було. Так. А в інших лікарнях, тобто там немає такої великої кількості міліції? Ні, я так розумію, що тільки в БСМП, ну, наскільки нам відомо, привозять тих людей, які там в чомусь підозрюються. Ну, наразі ми маємо інформацію таку непідтверджену, що там є 5 людей. А скільки там насправді, ми, ну, не знаємо. Діло в тому, що там знаходиться блок віддільний, який знаходиться під постійною охраною, він закритий, туди попасти не можна. Навіть мати не могла попасти Артура. Значить, це що стосується лікарень. Я хочу звернутися, ну, якщо є така можливість, до всіх людей. Телефонуйте на наші гарячі лінії, повідомляйте про ситуацію, гарячі лінії свої, або ми співпрацюємо з мережею Єромайдан СОС. Повідомляйте, яка вам потрібна необхідна допомога, ми будемо виїжджати і допомагати на місці. Значить, друга ситуація, яка склалася вчора після першої доби на Грушевського, це затримані і люди, які доставлені в райвідділки. Значить, вчора, наскільки вам відомо, ваші колеги з Радіо Свобода були затримані в Дарницькому райвідділку міліції. Я не можу повірити в це, що ми приїхали, їх, ну, спочатку... Тобто, їх було затримано, їх ще при затриманні було ж таке побито, їх тримали довгий час в автозаку на вулиці Грушевського. А тільки після того відправили до їх Беркут, а заяви були вже з боку міліції. Так, так. Ми отримали спочатку на лінію Єромайдан СОС інформацію, я просто був якраз в офісі Єромайдан СОС. Прийшла смс-ка, що виручайте, ми в автозаку на Грушевську, у нас тут 6 людей.
Ми почали переписуватися з людиною, з'ясували, що там, як там, почали дзвонити до СМІ. Потім з'ясували, де вони знаходяться, ці журналісти, зв'язалися з їхніми колегами і виїхали усі до райвідділку. Також попутно підключилися ще багато депутатів. Був Княжицький. Ой, зараз навіть не згадаю. Ну, дай Бог їм всі. Да, разом, ну, і що відбулося? Там, тільки що я розмовляв з Марченко Олександром, там 6 людей. Хто такий Марченко Олександр? Затриманий разом з журналістами Радіо Свобода. О, так йому і треба сказали. Да, от мабуть. І ми приїхали, визволили все ж таки журналістів, тому що, наскільки я розумію, вони виконували свої обов'язки, їх взагалі не можна притягнути до будь-якої відповідальності, тому в першу чергу журналісти... Ну, у нас можна притягнути кого завгодно до відповідальності. Вони не просто виконували свої обов'язки, вони кидали забороненими предметами у правоохоронців за повідомленнями МВС. Хай переглянуть самі журналісти це спростовують. Будь ласка, ви не закінчили своє звернення, там важливо звернення не тільки куди звертатися, а за якими телефонами можна було б звернутися, де знайти інформацію. Євромайдан СОС, телефони Євромайдан СОС, вони відомі, можете зайти на сторінку Facebook, там вони всі в відкритому доступі, 3 оператори, можете телефонувати, цілодобове чергування. А наші телефони мережі свої можна отримати при реєстрації на сторінці свої. Ну, це закриті телефони, які працюють на внутрішню безпеку. А вам, я, любі друзі, в свою чергу скажу, що ви, будь ласка, ставтесь до нас краще і дзвоніть нам за допомогою скайпу. Немає куди телефонувати. Є, скайп є. А скайп не відповідає, тому що 2 доби я не міг до вас дозвонитися. Там просто там постійно список людей, які телефонують, не встигаємо до цих виводити. Я розумію, включіть хоча б одну гарячу лінію, ми будемо дзвонити. Добре, ви можете подзвонити до нашого випускового редактора, ми вас на будь-який, то я вам дам. Добре, можна я ще одну проблему скажу таку. Там в Дарницькому райвідділку залишилася ще людина. Ну, крім тих 6 людей, які там були затримані, там були 2 журналісти Радіо Свобода, 2 неповнолітні людини, громадянин України, це дівчинка і хлопчик. І виходить, що ще 2 людини, одна з них вийшла вчора в 11 ранку вечора, це Марченко Олександр, а одна ще залишилася. І вона цієї людини відомо вам? Є, але мені потрібно шукати. Вона, я так розумію, найтяжча з усіх, хто був доставлений з побитих тих людей, і тому, можливо, його не відпускають. Але ось що тільки що коментував Марченко Олександр, що... В нього, ну це по тому, чому його взагалі затримали, в нього вилучили на експертизу рукавиці, в яких він був, і постійно переводили його в якості то свідка, то підозрювана. І вони намагаються щось знайти в його рукавичках, якісь там ну, речі, які підтвердять, його або не підтвердять. Ви, да. ви не розумієте, в якій демократичній вільній державі ми живемо. От ви кажете про цих неповнолітніх людей. Мене тут видатний український юрист і не ідіот Олійник вчив юстиції Вишинського. Так за юстицією Вишинського дозволялося розстрілювати дітей з 12 років починаючи. Так що ви Богу моліться, що у нас є такі юристи, як Олійник. Я нагадаю про те, що ви говорили про те, що допитував то в якості свідка, то в якості звинуваченого. Журналістів Радіо Свобода вчора жорстоко побитих журналістів Радіо Свобода про затримання допитували в якості свідків. Вчора, що вам говорить, вчора ночью на Майдані, где-то ну, вот, між 10 і 3 часами ночі, стріляли резиной і... Те стрелки, которые стояли с той стороны баррикад, они целились в основном в лицо и глаза. Насколько я знаю, они не могут это делать. По закону. Депутат Олійник вважає, що це много, що вони перешкоджали замаху. Очень много людей лично я видел с подбитыми глазами. Да, перешкоджають діяльності. Можна ще інформацію потрібно по медицині звернення таке невеличке. Ми також розпочали з початку грудня проєкт Майдан Медики. І зараз, ну, в силу того, що, мабуть, ми брали частину відповідальності за медичне забезпечення людям туди дивиться прямо, да, бо вони туди, да? Да. Медичне забезпечення мітингувальників на Майдані, а зараз на Грушевського. Тому я звертаюся до всіх громадян України, киян і тих людей, які їдуть до Києва і телефонують нам, щоб вони всі ліки зносили або в будинок профспілок, кімната 320, або безпосередньо, і це буде краще, до самоорганізованих медпунктів безпосередньо на вулиці Грушевській. Там вони приймають це все. Є скайп у нас, є дзвінок до студії. Є скайп, дзвінок, доброго дня, чуєте нас?
Алло? Так, чуємо. Представтесь, будь ласка, як говорить. Мене звати Лариса Фісабарелла. Я живу в Бразилії, в місті Форталеза. І хочу цим своїм цимком підтримати мою підтримку всьому українському народу, який бореться за свою незалежність. І мій чоловік, він Фернандо Варела, він дуже багато посилає всяких коментарів в різні інстанції, як Європейського Союзу, так до Барака Обами і в інші такі соціальні організації, нашу підтримку Майдану, нашу підтримку незалежної Україні і якісь свої пропозиції, які б він хотів допомогти для вирішення цього конфлікту. Дякую. Ви мене чуєте? Так, дуже добре, пані Лариса, все дуже добре, так? Дуже дякуємо вам і дзвоніть. Я дуже дякую вам за ваші ці програми, ми їх слідкуємо за цими вашими програмами. Я кожного дня практично нашу роботу ми відклали в сторону і тільки дивимось ваші програми. Дуже гарно ви освітлюєте, і я можу сказати, найкраще зі всіх інших каналів, дуже правдиво. Я, правда, не знаю, як ваше ім'я, А це не має значення, пані Лариса. Головне, що ми вас знаємо. Дуже гарно все це так висвітлюєте. І велике вам дякую. І не знаю, як Я вже зашарівся, дуже дякую. Що ми в інтернеті, що можемо знайти, але ж... Не знаю, якби знайшли якийсь телефон, якийсь імейл, кому б ми могли тут звідси з Форталези якось... Просто, пані Лариса, дякуємо дуже, просто дзвоніть до нас. Просто дзвоніть до нас, кожне слово важливе. Якби я могла дати вам наш імейл, і ви на наш імейл якось скинули цю інформацію. Дякую. Дякую. Не знаю. Дякую. Чим ще ми могли як допомогти у цій нашій революції. Да, але все-таки ми підтримуємо мирний розгляд цієї проблеми. Хай ми організували якісь страйки загальні по всій Україні. Транспорт, пошта, школи. Не знаю, такий загальноукраїнський страйк організували. Хоча б на один день, щоб... Вся країна зупинилася, можливо, це якось дійшло. Дякую, пані Ларисо, і дякую нашим операторам, які нас зв'язали з Форталезою. І я не знаю, всі тепер люди освічені. Де б не була диктатура, вона завжди кінчалася тим революцією, громадянською війною. Дякуємо дуже вам, переходимо до гостей в студії. Да, допомогти ви нам можете, одну секунду, допомогти ви можете, нам можете не тільки добрим словом, але і трудовою копійчиною. Тоді ми станемо вже справжніми агентами українського народу. На нашому сайті є кнопочка відповідна, там написано «Допомогти проекту». Ваше слово, панове. Я це зроблю обов'язково. Мы хотели бы сделать, что ли, вывод, да, из тех событий, которые происходили за последнее время. К сожалению, практически все политические лидеры показали свою несостоятельность. Никто не хочет на себя сейчас брать не обязательства. Кличко сказал, я беру на себе, политическую ответственность за стан справ в стране. Это была другая людина в Украине, первым был я в понедельник вранці зробив. Такий я сміливий. Але найголовніше, щоб ми не забули, Андрію, сказати людям про те, що Кличко і Янукович зустрічались на Банковій. Я дзвонив до прес-секретаря Кличка Оксани Зінов'євої, вона мені про це повідомила. І щоб ми не забули, як наші дорогі друзі закінчать свої виступи, подадуть свою інформацію, подзвонити до Оксани і запитати, що там відбулося. Обов'язково будемо перевіряти цю інформацію. Да, і прошу редакторів подзвонити до Оксани Зінов'євої, запитати, як там справа стоїть. Перепрошую. Я думаю, що основна задача зараз громадянського суспільства – це просто підтримувати друг друга. І створювати подобні сети, такі, як створили ми, вони працюють. Іменно таким образом були вчора освобождені ваші колеги із Радіо Свобода. Це працює? Так. Воно працює. Воно працює реально. Я не хочу, конечно, добавлять, сколько есть гладкоствольного и нарезного оружия. 400 тысяч.
Є, да? Так. Не будемо, це не тільки будемо, в Києві. Але не будемо це додавати. Ні, ми просто констатуємо факт, що була заява керівництва, лідерів української, якщо я правильно про це говорю, асоціації власників вогнепальної зброї, які нагадали правоохоронцям, що 400 тисяч стволів є тільки в Києві, а ми пам'ятаємо з дитинства, що порох треба тримати сухим, і я особисто попереджав людей, щоб, не дай Боже, ця зброя не пішла десь на бік, і особисто, якщо хто забув, то нагадаю і вам скажу, що в Україні тільки на складах Міністерства оборони, це мені особисто казав один з міністрів оборони колишніх, як не продавали, не змогли продати, 3 мільйони стволів автоматів Калашникова. І я особисто дуже боюся, що в гарячих головах, які тут, ні, як це, холодне серце, гаряча голова, щось там у них гаряче, щось ще чисте є. Та, що їм не спаде на голову ця думка, щоб натравити людей на якийсь військовий склад і... Ну і так далі. Чому? В Конституції Сполучених Штатів є норма. Це Конституція Сполучених Штатів. Якщо повертатися до стратегії, до того питання, яке ви говорили, то ми зараз, мережа свої, виробляє цю стратегію, як взагалі захищатися. Ну, ось ми тільки що розмовляли з друзями з мережі, і ну, такі думки звучали, що навіть, можливо, треба переходити на такий стан, якщо країна зараз, якщо наші депутати збираються ввести цей стан воєнний, чи як вони то там називають? Нібито депутати, нібито збираються, нібито запровадити. Да, то, мабуть, і нам пора це робити, тому що, ну, давайте робити квартири, де ми будемо селити цих людей. Давайте ми зробимо інше через громадські організації. В Києві немає легітимної міської влади. Я толдичу ще декілька місяців. Давайте самочинно, оскільки ми зорганізувалися мирно і без зброї на самому Майдані, в найближчому ближчу неділю оголосимо вибори київського міського голови і оберемо його на Майдані, і вибори Київської міської ради. І нехай громадські організації, такі мережі, як ви, як дорожній контроль і так далі, і тому подібне, оберуть склад міської ради, відновлять діяльність районних рад, ну, ви розумієте, в місті Києві. Це може бути лише тимчасові ради. Безперечно. Тимчасові. Безперечно. Вони не будуть, безперечно. Але ми будемо мати легітимний орган влади, санкціонований людьми. Конечно. Ми призначимо нового прокурора міста, ми призначимо нового шерифа на це місто, з тим, щоб моє особисте сумління, я, знаєте, батька двох дітей, три онучки. Я не можу, моє серце рветься, мені мозок рве, коли я бачу 15-літніх хлопців з Херсона, звідки з Миколаєва, звідки вони були, які за 200 гривень ідуть бити людей на вулицях Києва. Що це таке? А потім вибачається на телеканалі. Знаєте, з іншої сторони, ми теж бачили, як прибігають до карет швидкої допомоги молоді хлопці, перев'язують собі голови, віддихаються і знову біжать в бій. Але питання не в цьому. Питання... Ти що, не бачать виходу? Вони не бачать виходу, да. Я розумію це все, але я думаю, що дуже влучно написала «Українська правда» про ситуацію в Польщі, коли створювалися паралельні органи влади. Безперечно. Можливо, нам потрібно зараз переходити неможливо, якраз до цього. Неможливо, це давно винагає час. У нас є лідер національної довіри, він сам сказав, що він бере на себе відповідальність за стан справ країни, він не призначав, як деякі інші, український народ єдиним лідером, а сказав, я є відповідальний. Дуже добре, нехай йдуть і встановлюють, і люди їх підтримують, влади в Києві, тим більше, що тут порожнеча правова. Її просто не існує. Ми подивимося, якою буде реакція української опозиції, української громадськості. Будемо стежити, активно висвітлювати все, що відбуватиметься в ефірі громадського. Дуже дякуємо нашим гостям. Дмитро Дробот та Віктор Ткачов, це координатор з мережі колективного захисту «Свої». Дякую. Будь ласка. Дякую, гарного дня.